20 травня цього року відзначали 15-й ювілейний день вишиванки. На честь такої значущої події у Берегові пройшов парад вишиванок за участі школярів, освітян та представників влади різних рівнів. Це свято, коли в кожному куточку світу українці згадують про своє коріння і вдягають вишивані сорочки. І сьогодні ми відзначаємо невеличкий ювілей, 15 років, адже саме у 2006 році у стінах Чернівецького університету Юрія Федьковича була запропонована ця ініціатива студентами даного університету. І ми спільно, районна державна адміністрація, Берегівська міська рада, Берегівська районна рада вирішили зробити невелику ходу, невеликий парад вишиванок. Учасники параду у святкових вишиванках пройшли від адмінбудівлі районної ради до пам'ятника Тарасу Шевченку, біля якого відбулося урочисте покладання квітів. Під час заходу для присутніх лунали традиційні українські пісні. Щодо свята, то учасники параду знають, вишиванка – дуже важливий символ нашої державності. Це таке вже національне свято України, це вже як привичка у нас. Це один із основних символів. Це важливе свято, тому що це пам'ять про нашу культуру стару, про вишиванку, і що вишиванка – це найголовніший символ України. Це традиції, це наша історія, і це треба знати, і пам'ятати це, і цим жити. Тож давайте не забувати історію нашої держави, шанувати і любити усі символи української духовності та неповторності.